Організатори Євробачення 2021-го не допустили пісню «Білорусі» на конкурс. Європейська мовна спілка просить країну змінити текст або замінити композицію. Адже вона протирічить принципу Євробачення конкурсу поза політикою. Білорусь хоче відправити гурт «Галаси з міста». Музиканти підтримують Олександра Лукашенка і висміюють у своїй творчості білоруських опозиціонерів. Зокрема, в пісні є рядки «Я навчу тебе танцювати під дудочку, я навчу тебе ходити по струночці». Якщо Білорусь відмовиться виконати умови організаторів, країну можуть дискваліфікувати. Пісенний конкурс відбудеться із 18 по 22 травня у Нідерландах. Говорить о музыке, когда вся Европа будет аплодировать представителям фактически рупора пропаганды, не является ли это кощунственным? Это не политика, это действительно уже вопросы морали, совести, человечности.